Він пообіцяв швидко припинити війну в Україні, але щодо підтримки Києва чітких сигналів не дає. Мова про Дональда Трампа, нового старого президента США, країни, яка є ключовим партнером України у російсько-українській війні. Попри обіцяні прості рішення, ніяких простих рішень не буде. І оці фрази про те, там Блумберга і так далі, що Трамп розуміє вже, що він не зможе сказати Україні «віддайте», так не вийде. Ну, тобто все одно прийдеться шукати якесь рішення, яке мінімально хоча б, але буде в інтересах України. Тому що просто піти на зустріч Путіну, це відкрити скриньку Пандори. За великим рахунком. І Трампу це не пробачить навіть частина самих же американців, які скажуть, як же так? Ти просто йдеш і принижуєшся перед людиною, яка наплювала на все. Чіткіша позиція у сина у соцмережі Instagram. Він розмістив відеоролик із президентом України Володимир Зеленський із сумним обличчям, на нього падають долари, а знизу підпис «У тебе залишилося 38 днів до втрати допомоги». Аналітики кажуть, Трамп молодший ані трохи не здивував. Він давно виступає за припинення допомоги Україні і робить це відкрито, як і персони, наближені до нього і його батька, що точно не на руку Києву. Оце неформальне коло спілкування, бо ближнє коло спілкування Дональда Трампа буде відігравати набагато більшу роль у його цьому президентурі 47-го вже президента Сполучених Штатів, на відміну від 45-го, яким теж був Трамп. Тут буде більше неформальних зв'язків і ставка Трампа на лояльність свого оточення. А лояльність оточення це власне син, там якісь його друзі, його партнери по бізнесу, яким він довіряє, і найближчі, очевидно, чи найбільші спонсори його кампанії. Експерти кажуть, слід дочекатися інавгурації Трампа, лише тоді стануть зрозумілі його справжні наміри щодо України, бо Трамп людина непередбачувана і очікувати можна будь-чого. Тим часом у Європи часу немає. Країни ЄС прокинулися і вирішують, як реагувати, якщо США умиють руки. Трамп фактично прямим текстом перекладає свою відповідальність за обороноздатність України на Європейський Союз, на європейські держави, європейські країни. Перш за все, звичайно, ми маємо на увазі Німеччину, Францію, Великобританію, Італію, більші, але й не тільки їх, на всю Європу, так би мовити. І це, ви сказали, в коматозі, але ні, вони активно рухаються, вони активно займаються пошуком відповіді на стратегічні виклики і стратегічні питання. Європа зараз буде під тиском цього фактора Трампа шукати відповіді, по-перше, для самої себе, як далі жити. Серед цих питань, деталей, як далі жити Європейському Союзу, одне з ключових питань – це як допомогти Україні вистояти проти російської агресії. Європа має ресурси для цього, насправді. Можливо, звичайно, їх менше, ніж було б разом з Сполученими Штатами, але вони тим не менше є. Нині Європа має налагоджувати контакт із командою Трампа, бо повністю перехопити роль США і наздогнати Америку у впливах та можливостях Європа вже не встигла. Мені сподобалася заява Макрона. Він нам перший подзвонив, поговорив. Але він що сказав? Нам треба відпрацювати зараз спільну позицію всієї Європи, щоб ми зі Сполученими Штатами говорили політику Іван Войс. І тут же відразу поїхали. Міністр оборони Німеччини там зустрівся з тим, бо вони розуміють, що Трамп, якщо почне там десь піднімати трохи ставки, Європі прийдеться певний період сподіватися виключно на себе. Формально вони можуть це зробити, тому що дивіться, з арміями може в них там не дуже, але є Франція з ядерною зброєю, і є Британія, хай і не Європейський Союз, але країна європейська, теж з ядерною зброєю. І найважливіше, що є в цій ситуації, це Україна, яка б'ється, бореться, яка має величезну армію, буде тримати велику армію після завершення активної фази бойових дій, це ж нікуди не дінеться. Аналітики прогнозують, що Трамп спробує перекласти оборони і фінансові тягарі на Європу, хоча наразі ніщо про це прямо не свідчить. Але Європа має бути готовою самостійно виробляти і озброєння, і снаряди. Європа повинна і створювати і свою армію, і свої командні центри, хоча тут, звісно, є серйозні розбіжності з позицією НАТО в цілому як організації, її ефективності, як це все буде узгоджуватися між європейськими державами і НАТО в цілому. Але от про лідируючу роль Європи говорять зараз все більше і більше, навіть збільшення військових бюджетів європейських держав.
коли вимагалося, що 2% ВВП повинно складати видатки на оборону в європейських державах, а там навіть нижче 1% було, то сьогодні вже говорять, що цих 2%, мабуть, мало. Треба ще збільшувати ці видатки, і це говорить про те, що Європа готує себе. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон вважає, що в Україні можуть розгорнути британські війська, якщо новообраний президент скоротить військову допомогу Києву. Мовляв, в іншому разі колективна безпека деградує, а Росія загрожує різним частинам Європи. Заходьте. Аналітики кажуть, в історії США, України та Європи, як у відомій приказці, немає лиха без добра. Прихід Трампа підштовхне Європу до посилення своєї ролі у світі, що на користь кожній із країн ЄС і Україні, зокрема. Марта Шикула, П'ятий канал. Перший комбінований удар по столиці та області за останні 73 дні. Росіяни атакували спочатку дронами, а потім полетіли крилаті та балістичні ракети. На Київщині є постраждалі та руйнування. Наслідки ворожої атаки бачив Віталій Залевський. Масштабні руйнування у Броварах. Позаду мене складське приміщення. Тут не було жодних військових об'єктів. Зберігалися лаки та фарби. Потужний вибух пролунав близько 7:30. Одразу у місті піднявся чорний стовп диму. До місця виїхали екстрені служби. Постраждала людина. В голову охоронця полетіли уламки. Медики надали йому допомогу на місці. Інших працівників врятувало те, що через тривогу вони не вийшли на роботу. Пошкоджені дуже значні, і не знаю, як ми будемо це все відновлювати. Кадри кажуть самі все за себе. Це дуже велика сила, і тому не потрібно нехтувати ні в якому разі. Від самого ранку вогнеборці гасили полум'я, а вибухотехніки збирали уламки російських цілей, щоб провести експертизу і визначити тип ракети, якими росіяни атакували підприємство. В результаті збройної агресії відбулося руйнування одного з об'єктів, скажімо так, складського призначення, в результаті якого виникла пожежа. На гасіння якої залучалося 5 одиниць техніки та 30 чоловік особового складу. Пожежа ліквідована. Проводиться розборка конструкції. Через атаку на підприємстві зруйновані три споруди, ще в чотирьох вибиті вікна. Також пошкоджені легкові та вантажні автомобілі. Підсумували в Київській обласній військовій адміністрації. Повітряну тривогу на Київщині оголосили ще близько першої ночі. Небезпека тривала майже 10 годин. У столиці – 3. Це був комбінований удар. Спочатку вороги запустили шахеди, а потім летіли ракети, зокрема балістичні та крилаті. В цілому по Україні оборонці неба збили 2 крилаті ракети, 2 балістичні та 37 дронів, повідомили повітряні сили. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Віталій Залевський та Микола Довгий, П'ятий канал. Автівка начальника Чорноморського флоту злетіла у повітря у тимчасово окупованому Криму. Служба безпеки України ліквідувала окупанта, на руках якого кров цивільних українців. Йдеться про Валерія Транковського. Він не вижив. Успішну спецоперацію підтвердили джерела П'ятого каналу у спецслужбі. Окупант причетний, зокрема, до атаки на Вінницю у червні 2022-го. Тоді загинуло майже 30 людей. Докладніше розкаже Марія Дрозд. Розтрощене авто у середмісті тимчасово окупованого Севастополя. Як повідомляють російські пропагандисти, близько 10-ї ранку автівка спалахнула просто на дорозі. З родительської сторони. Водій не вижив. Ним виявився не аби хто, а російський військовий. Це підтвердив псевдогубернатор міста Михайло Розважаєв. Загиблий військовослужбовець. Причини вибухи встановлюватимуть слідчі органи, але вочевидь не можна відкидати ймовірність диверсії. Як пишуть російські пропагандисти, під сидінням водія утворилась діра, що свідчить про вибухівку під ним. Кажуть, за злочинцем стежили близько тижня, а пристрій в автівці активували дистанційно. Ім'я окупанта гауляйтер не назвав. Успішну спецоперацію підтвердили джерела П'ятого каналу у Службі безпеки України. Ліквідованим виявився капітан першого рангу Валерій Транковський. Він загинув від втрати крові. Транковський був начальником штабу 41-ї бригади ракетних кораблів та катерів Чорноморського флоту РФ. Судна цього підрозділу запускають калібри по Україні. Символічно, що російський військовий злочинець, на руках якого кров десятків мирних українців, закінчив своє безславне життя на вулиці.
вулиці Тараса Шевченка у Севастополі. Розплата за злодіяння – це лише питання часу. Жоден окупант та вбивця не може відчувати себе в безпеці, де б він не був. Валерій Транковський причетний до обстрілу калібрами Вінниці 14 липня 2022 року. Ракета влучила у площу Перемоги. Тоді загинули 29 людей, серед яких троє дітей. Також військовий причетний до обстрілів Одеси та інших українських міст. У жовтні відплату від ГУР дістав злочинець Дмитро Голєнков, начальник штабу російської авіаційної ескадрильї. Тіло окупанта знайшли під Брянськом. На руках росіянина кров загиблих відвідувачів торговельного центру «Амстор» у Кременчуці. Ворожа ракета тоді забрала життя 22 людей. Також Голєнков причетний до страшної трагедії у Дніпрі. У січні торік ракета окупантів влучила у багатоповерхівку. Загинули 40 мешканців, серед них були діти. ГУР та СБУ обіцяють, відплата наздожене усіх причетних до атак на цивільних українців. Марія Дрозд, 5 канал.